Обережно, шахраї. У нашій студії неодноразово звучали історії волинян, яких ошукали аферисти. Від них люди потерпали і раніше, а під час карантину, як виявляється, і поготів. Адже чимало покупок українці здійснюють онлайн. Втім, забувають головне – чесні продавці беруть гроші після доставки товару. Ні контейнерів, ні грошей. Що таке бути обдуреним шахраями, пан Василь сповна відчув на власній шкірі. Чоловік каже, на сайті оголошень «Флагма» знайшов фірму, яка повинна була продати йому два контейнери. Разом з послугами перевезення і податками обійшлося чоловікові це добро у 30 тисяч гривень. І в себе нічого, але купив лучанин, як то кажуть, кота у мішку. Контейнери замовив, гроші на рахунок фірми перерахував і з кінцями. Я проплатив на цю фірму кошти. По рахунку, в кінечному результаті вже пройшло 2 тижні, немає ні коштів, ні контейнерів. Люди досі, як я моніторю, досі працюють. Фірма, на яку я проплачував, Syntex Solutions, але зараз, так як це вже заблоковане, вони дають реквізити вже іншої фірми. Експо Торг Інвест, реєстрація місто Бровари. Доставити чоловікові контейнери обіцялись ще 30 травня. Натомість змінили телефонний номер. І не один. Тож пан Василь зрозумів, його кинули на гроші аферисти. Відразу звернувся у поліцію і в банк, аби заблокували рахунок фірми. Коли я сам їздив, блокував у Львівське відділення, це Збірбанк Росії, блокував рахунок. В поліції мені розказували, як це дуже складно. Щоб заблокувати рахунок, проходить місяць, треба судове рішення, таке інше, ну, мало з тим. Я його вже заблокував, правда, там коштів не виявилось тільки на рахунку 81 гривня. Знімались кошти по частинах в той же день, коли поступили на рахунок. У поліції кажуть, за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Цю справу одразу взяли на особистий контроль, тому що справді побачили, як і цей чоловік зазначив, що ці шахраї, їхня фірма нібито знаходиться в Києві, і вони промишляють на всій території України, можливо, не лише він став їхньою жертвою. Сам потерпілий стверджує, що так обдурили не лише його. Мовляв, у банку йому повідомили, що шахраї розвели ще одну особу. І на суму значно більшу, аж 400 тисяч гривень. Зараз правоохоронці збирають докази, а волинян попереджають. Будьте пильними, адже шахраїв промишляє, ну, дуже багато. Кошти наперед в жодному разі за товар перераховувати не варто, чи це 300 гривень, чи 3 тисячі, чи в даному випадку 30 тисяч. Вже кошти треба вже платити тоді, коли людина отримала цей товар, перевірила, чи це все відповідає дійсності. Таких заяв від ошуканих людей в області кожного дня реєструють щонайменше 5. А розслідування, кажуть поліцейські, процедура затяжна. Бо щоб отримати доступ до телефонних розмов, потрібно звертатись у столицю, аби суд дав добро. Втім, пан Василь сподівається, що з допомогою правоохоронців таки поверне свої кровні 30 тисяч гривень, а винні будуть покарані. Тим часом вирішив, мовчати не буде, аби за цей час у шахрайські тенета не потрапила наступна жертва. Олена Лищук, Наталка Поліщук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.